вони не збираються міняти політику. Якщо Національний банк не змінить свою політику, в Україні ніколи не буде економічного зростання. Тому що економічне зростання, робочі місця для людей, неможливі при кредитах 25-30%. Ми програємо на старті. І саме тому всі, хто здатен вести свій бізнес, за кордон їдуть, щоб його вести. Бо там студент ще учиться у вузі і вже може взяти кредит і почати власну справу. На жаль, наші цього молоді хлопці, дівчата зробити не можуть. І саме тому ми вимагаємо від Національного банку зміни їхньої грошової кредиту. Іпотека та ж, да? Так, так, так. Драконовські відсотки, це да, ж не можна. Так, що ніхто не може взяти іпотеку і купити житло. Мають бути інструменти державної підтримки для придбання житла для молоді і доступні ресурси кредитні. Оце два головні інструменти, які дадуть економічне зростання, як наслідок робочі місця для людей, заробітні плати, зростання доходів. І це єдина можливість подолати бідність. Тому що коли мені розказують про те, що функції уряду – це дерегуляція, це приватизація, це ще щось, це все брехня. Головна функція влади – це подолання бідності, підвищення доходів людей. І ніхто нічого в світі не придумав. Економічна політика і банківська політика – от два головні інструменти, які дадуть можливість долати бізнес. Так в Європі, так в Америці. Коли ми подивимося на економічне зростання в Америці, 70% – це завдяки купівельній спроможності американців, що вони йдуть, купують машини, квартири, холодильники, телевізори, і будинки і так далі, і так далі. А коли у нас 90%... Це дуже часто в кредит. Абсолютно правильно. А коли у нас 90% людей, їхні доходи тільки дозволяють покрити комуналку і хліб без масла, то про яке економічне зростання і потужну економіку можна говорити? І плюс, я ще раз звертаю увагу, величезна проблема через міграцію – це демографічна криза. Організація Об'єднаних Націй дає прогноз до 2050 року 28 мільйонів українців залишиться. То я не хочу, щоб ці прогнози справились. І ми пропонуємо абсолютно іншу політику, яка якраз сприятиме збільшенню народжуваності людей. А для цього сім'я повинна мати перспективу, житло, роботу, оплачувану, високооплачувану роботу, а не копійчану зарплату. І таким чином з'являється впевненість у тому, що прогодують свою дитину, коли народять, і поставлять її на ноги. А коли молоді хлопці, дівчата шукають роботу, їм немає де жити, вони туляться або у батьків, або на найманій квартирі, за яку платять там по 3-5 тисяч гривень в місяць, отримуючи зарплату 7-8 тисяч, в кращому випадку, то вони не народять дитину, вони побояться її народити. Тому важливо тут не просто збільшення виплат на народження дитини, а ці кошти мають на житло, роботу для молодої сім'ї і на підтримку дитини. То вони і другу народити треба. Безумовно. Так. Да.